Не менш гарячий напрямок – це Бахмутський. Власне, там зараз точаться неймовірно криваві і важкі бої. Звідти маємо включення Андрія Лієнка, офіцера батальйону «Свобода» Національної гвардії України, заступника голови партії «Свобода», народного депутата 6-го та 7-го, 8-го скликань. Вітаю вас, пане Андрію. Добрий день. Бої тривають у вас, важкі бої. Росіяни постійно атакують і лізуть, не знаю, там от як саранча. Чого вони так в Бахмут зараз вперлися, якщо у них там на південному напрямку все куди гірше? Ну, я думаю, що тут є декілька причин. По-перше, вони довго тут зосереджувались. Тобто вони сюди стягували сили останні там тижні і навіть місяці. І достатньо швидко їх там перекинути на інший напрямок, це насправді не так просто. Тобто вони зараз задіяні тут, це по-перше. По-друге, я думаю, важливо те, що їм треба показувати, що на фоні навіть тих поразок, які вони несуть, там на Харківщині, на півдні, от для власної пропаганди, для власного цього населення, їм треба показувати, що десь вони ще там пробують наступати. Це, власне, другий момент. І третій момент – це те, що тут задіяна і фактично головну якби роль грає оця структура так званого Вагнера. Тобто фактично, я так розумію, це вже йде такі феодальні речі в сьогоднішній Росії, коли там не просто є там регулярна армія і так далі, а є різні такі напівфеодальні загони, там оця Вагнер, кадирівці і так далі. І вони виконують, ну, якби не тільки військові, а якісь свої політичні цілі, намагаються там показати свій вплив і так далі. Тобто я думаю, що це теж фактор, який грає роль. Андрій, тоді знаєте, дійсно... Андрій, перепрошую, здається, в росіян тут як мінімум порушена логіка, тому що відступаючи від Херсону, вони мотивували це тим, що намагаються зберегти своїх солдатиків. А чомусь отут в районі Бахмута вони солдатиків не бережуть, а навпаки женуть їх, як не знаю, як якусь худобу на передовій позиції Збройних сил, там кладуть їх сотнями. Де ж тоді логіка в збереженні? Чого? Це що, утилізація якась відбувається в вагнерівців? Ну, дивіться, шукати логіку – це ж марна справа, тим більше, що ми всі прекрасно розуміємо, що коли вони пояснюють, що вони відступають з Херсона, це не тому, що вони там бережуть своїх солдат. Їм плювати на своїх солдат, і це давно відомо. А це пов'язано з тим, що Сили оборони України створили своїми діями настільки їм там нестерпні умови, що вони змушені відступати, змушені рятуватися фактично в втечі. Це не просто якось там, от вони сіли і вирішили, давайте ми відійдемо. Звичайно, що це не так, це наслідок дій української армії. Стосовно того, що тут відбувається, ну дивіться, от зокрема те, з чим стикається наш підрозділ, батальйон «Свобода», який воює в складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії, зараз на Бахмутському напрямку. Величезна кількість оцих от мобілізованих зеків. Тобто вони реально їх женуть на обой, тобто от всі посадки, вся там сіра зона на лінії фронту, вона вся завалена просто їхніми трупами. Вони їх женуть в атаки, от реально в стилі товариша Жукова, там, не знаю, 42-го року. Тобто використовують в тому числі от такі методи. Тобто вони проводять ними там розвідку боєм, фактично проводять розмінування мінних полів і подібне. Так, це не означає, що з їхнього боку тільки лише мобілізовані зеки, але це означає, що от, власне, цей контингент, вони до всіх своїх солдат ставляться як до гарматного м'яса, а до конкретно оцих от мобілізованих зеків вони, ну, в принципі, там розрахунок, що він там більше тижня, там, ну, максимум двох на фронті не проживе. Тобто це, в принципі, їхня функція, і вони саме таку роль їм відводять. Так виходить, що це просто утилізація тоді цих людей, ну от по-іншому ніяк не скажеш. Гаразд, невже у цих людей немає інстинкту самозбереження? Адже, от ви кажете, вони по цим посадкам, по трупам тих, хто перед ними йшли, знову продовжують лізти туди, де їм насипали. Тобто, от, здавалося б, ну не знаю, там обійдіть, там перегрупуйтеся, ну, якась тактика, стратегія. Чому вони вперто тупо лізуть на одне те саме місце? Ну, дивіться, тактика, стратегія, очевидно, полягає в тому, що коли лізе оці от зеки, по ним ведеться вогонь. І вони виявляють таким чином, ті, хто їх посилає, де знаходяться наші вузли оборони. Тобто це така вкрай жорстока, цинічна тактика розвідки боєм.
Тобто все одно якісь там, ну, якась логіка в цьому є. Ця логіка божевільна, але вона є. Просто їм плювати на них. Стосовно чого вони там, на них немає інстинкту самозбереження, ну, слухайте, людину, в принципі, можна довести до скотського стану, а це, в принципі, такий контингент, який доводити не треба, тому що це реально там зеки, які сиділи на пожиттєвому, сиділи на великих строках за тяжкі злочини. Ви можете уявити собі, в принципі, рівень цих осіб, їхнього розвитку і так далі. Тобто їх витягнули з тюрячки, де вони, в принципі, мали би сидіти до скону своїх днів, і сказали їм, що от ідіть, і якщо виживете, то ми вас відпустимо. Ну, тобто це, ну, зрештою, а давайте згадаємо історію ту ж саму Другу світову війну, про яку я вже казав, а як використовували штрафні батальйони в Червоній армії чи Чорну піхоту. Ну, приблизно таким же методом використовували. Ззаду стоїть заградотряд, який просто розстрілює тих, хто відступає або хто не хоче йти вперед. І все. І ставиться фактично, ну, як заповідав ще товариш Троцький, що, як там він казав, про основи, ази Червоної армії, що солдата Червоної армії треба поставити перед неминучою смертю в тилу і ймовірною смертю на фронті. От приблизно щось подібне відбувається з цими вагнерівцями, з цими зеками і тому подібне. Тобто заградотряди і абсолютно відповідний контингент, який і так, в принципі, уже настільки соціально деградований, що якби особливо і не прощається. Ну, а ще Пригожин на цьому і грошенят добряче зрубає, коли за кожного зека вже там якісь дотації з бюджету виходить і отримує? Ну, цілком можливо. Я ж не думаю, що вони там всі за ідею. І очевидно, що десь якісь є схеми і все таке решта. Але зрештою нас взагалі мало обходить ці ситуації. Тобто у нас є проста задача виконати бойовий наказ і знищити якомога більше ворогів. І да, там зек, не зек, мобік, не мобік, чмобік, але все одно це ворожий солдат, який озброєний і який стріляє в нашу сторону. І його треба знищити. Тому це все одно, якби, ну, не змінює тих задач, які стоять перед українською армією.